Законний день опозиції в парламенті фактично минув без неї. Меншість, посперечавшись за свої права, залу Верховної Ради покинуло. Все через ініціативу переглянути видатки на утримання президента, уряду та Верховної Ради. Регіонали ж стверджують, що опозиційних законопроєктів не розглядали, бо документи недопрацьовані. Ірина Павленок далі. Опозиція починає, але не виграє. День меншості у Верховній Раді сьогодні обернувся скандалом. Жоден із законопроєктів, який хотіли розглянути опозиціонери, до порядку денного так і не потрапив. Порядок денний від опозиції. До вже визначеного списку меншість хоче додати кілька свіжих законопроєктів. Серед них – податкові канікули на 5 років для малого бізнесу, а також зменшення видатків на утримання президента, уряду та народних депутатів. Куди ви далі зеруєте? Куди ви далі збираєтесь завтра робити такі помпезні акції в Палаці України? За це все треба розраховуватися. Регіонали кажуть, опозиція дбає про власний піар і голосів не дають. Там, де буде попытка отримати політичні дивіденди за государственный счет, от эти законопроекти, конечно, поддерживать не будем, да. Що ми бачимо сьогодні, да. Парламентський кошторис, який цьогоріч на 116 мільйонів більше, ніж торік, запропонував урізати Арсеній Яценюк, обґрунтував 20% економії. До порядку денного цей законопроект, як і інші, не потрапив. Всі гасла партії регіонів залишились тільки гаслами. Вони щойно не проголосували за законопроект, який вимагав президент на прізвище Янукович. Отепер кожен день буду бити в одну точку, доки вони не зроблять те, що потрібно для країни і те, що робить весь світ. Не скоротять видатки на себе, любимих. У команді Януковича відповідають, опозиція махлює. Такі ж законопроекти, тільки кажуть, кращі, вже готові на Банковій. І коаліція голосуватиме за них. Власні витрати обіцяють зменшити на ті таки 20% і підтримати малий бізнес теж. Щойно економісти президента Януковича все прорахують. Закон про канікули для малого бізнесу у опозиції, посмотрите, на одну страницю. Канікули на 5 лет для частных лиц, физических лиц предпринимателей и все. Какие виды деятельности попадают? Как это будет работать? Как эти налоги потом через 5 лет что-то будет? Просто вот написана декларация, за которой ничего не стоит. Спроба домовитися за зачиненими дверима не допомогла. На знак протесту БЮТ покинув зал. Опозиціонери пригрозили поскаржитися Європі і взагалі не приходити в сесійну залу, якщо їхні альтернативні закони влада ігноруватиме. Ірина Павленок, Андрій Поставець, ТСН 1+1. We'll be right back.